Вітання, друзі, сьогодні 4 грудня, на дворі холодіна страшна, тестуємо сонячний колектор, сильний вітер, дуже щось 11 метрів пориви. Блиснуло сонечко, тестуємо колектор, яка температура в нас. У нас зараз 41 градус, дає батарея безкоштовного тепла. 3 дні взагалі нічого не працювало, бо було темно, а зараз ось дає сонечко. Це відео я роблю незалежно, щоб ви могли собі оцінити. Я нічого не продаю, не рекламую якусь фірму. Просто я показую, наскільки ефективна ця технологія. Але дивіться, яка зараз зима, ще все зелено і снігу нема. Так що з кожним роком все бачимо зими, все тепліші і все більш доцільно користуватися такими технологіями, хоча і не відмовлятися від звичайних технологій, від керамічного обігрівача, яким я користуюся, він бере 350-0,7 і в крайньому разі 1,5 кВт. Дякую, друзі, вам за увагу і всього вам найкращого.